Мене звати Олексій Паченко, я голова правління Запорізького ромського центру «Лачодром». Хотів би трошки розповісти про нашу роботу, яка вже йде з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Тож з перших днів повномасштабного вторгнення ми допомагали людям і ромської, і неромської національної меншини, різних національностей евакуюватися з окупованих територій. Ми своїми автомобілями допомагали виїжджати та забирати родини, багатодітні ромські родини, родини з людьми з інвалідністю. І вже тут по прибуттю в Запоріжжя допомагали знайти їм помешкання для проживання та надавали саму перву необхідну гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, лікарських наборів. Ми видавали гуманітарну допомогу в нашому ромському центрі та завозили людям з особливими потребами в ті помешкання, де вони селились. Також завозили для багатодітних родин в ті помешкання, де вони зупинилися. І також надавали допомогу цим родинам, якщо вони мали бажання рухатися далі на захід України або за територію України до Європейського Союзу, то надавали допомогу у відновленні документів, у тому, що ми, наприклад, могли брати родини та підвозили їх до евакуаційного потягу, який курсував та продовжує курсувати з Запоріжжя до міста Львів. Тож цю роботу ми робили на протязі всіх 2 років повномасштабного вторгнення. Ми пишаємося тими проєктами, які нам вдалося провести за ці 2 роки. Одним з цікавих проєктів, як на мене, був проєкт від організації Australian Aid та World Vision, в якому ми надавали багатоцільову грошову допомогу і ромським родинам-переселенців у місті Запоріжжя, і тим родинам, які проживали і продовжували проживати у місті Запоріжжя з початку повномасштабного вторгнення. В цьому проєкті прийняло участь 3 міста. Це було місто Запоріжжя, місто Кам'янське Дніпропетровської області та також місто Торецьк Донецької області. Загалом 150 ромських родин отримали багатоцільову грошову допомогу, завдячуючи громадській організації Запорізький ромський центр «Лачодром». У нас був дуже цікавий проєкт завдяки Українському жіночому фонду. Це проєкт, де ми надали швидкі професії ромським жінкам, які приїхали з окупованих територій. Як виникла ця ідея? Ми зробили опитування серед наших ромських жінок, які в них потребності на даний момент, що їм потрібно для того, щоб вони змогли адаптуватися в іншому місті, щоб вони могли прогодувати свої сім'ї. На що ромські жінки нам сказали, що, по-перше, в першу чергу їм потрібно отримати якусь швидку професію, щоб вони змогли працювати. Виникла така ідея. Цю професію в нас були в сфері б'юті-індустрії. Дівчата отримали професію в сфері б'юті-індустрії та почали працювати. Але було дуже великою проблемою те, що коли дівчата навчаються, їм не було де залишити своїх дітей. Ці дітки були дошкільного віку. У нас з'явилася така ідея, як створити дитячий простір, освітній дитячий простір. Коли наші дівчата займалися, то їхні дітки залишалися в нашому центрі, в освітньому просторі, де з ними займався педагог, який має більше 5 років стажу та вищу освіту психолога. Таким чином наші дівчата отримали швидку професію в б'юті-індустрії та почали вже працювати, а їхні дітки отримали базові знання та підготовку до школи.
Хотілося б відзначити ще декілька з фондів, які нам допомагали на протязі цього всього часу. Це Міжнародний благодійний ромський фонд «Чиріклі», який з перших днів повномасштабного вторгнення надав можливість допомагати ромським родинам, які були переселені у місто Запоріжжя у вигляді гуманітарної допомоги, миючих засобів. Також ми дуже вдячні фонду ЄВЗ, німецький фонд. Він надав можливість нам допомагати пожилим людям ромської національності, які пережили геноцид під час Другої світової війни. Ми приймаємо людей з різними питаннями щодо юридичної допомоги, чи відновлення документів, чи це питання щодо отримання гуманітарної допомоги від нашого фонду та від других міжнародних фондів. Ми консультуємо людей та надаємо їм відповіді, що і як зробити, куди вони можуть піти та отримати ту чи іншу допомогу.